боляче сьогодні тут стояти мені. Я вважаю, що незалежно від політичних уподобань, від того, чи ти належиш до влади, чи до опозиції, тут мало би вийти все місто. Всі ті, хто завдячує своє життя і життя нашої України, тим хлопцям, які груддю зустріли небезпеку від нашого східного сусіда. Боляче і гірко, бо 2 роки тому українці на весь світ показали, що вони є політична нація, що вони українці, не хохли, не малороси. І що на зміну владі вовків прийшла влада шакалів. Шакали ми кожен день читаємо в інтернеті, як розкрадається бюджет, як крадуться народні гроші, до якого зубожіння довели український нарід, цей уряд українського геноциду. Ми кожен день читаємо, що закуповуються за величезні гроші металобрухт під виглядом бойових машин, які потім вже там і підриваються, щоб кінці в воду. Як генерали скуповують в Києві нерухомість елітну, а вояки тиняються по куточках, де жити неможливо, де інваліди без ноги доказують місяцями, що він ту ногу втратив там, в пісках. А наволоч, яка сиділа в кабінетах, має пільги, має посвідчення, має все. І статуси, і повагу від держави, якої вона не заслуговує. Гірко і боляче, бо є вищий суд. Бо всі ми, хто вихований з вірою в серці, знаємо, красти шматок у сироти, у вдови, у скаліченого війною ветерана – це є гріх. Це є страшний гріх. Я звертаюся до тої наволочі, яка зараз запускає руки не тільки в бюджет, не тільки в наші з вами кишені, а запускає руку в найсвятіше. У ту нещасну допомогу, яка скривджена війною, покалічена Україна, може надати своїм захисникам. Біда, горе прийшли в Україну. Вони говорять, що ми за стабільність. Вони обговорюють, чи лишати, чи не лишати цього сеню кроліка міністром. Та питання стоїть так. Або доживоття, або смертекару запровадити для уряду геноциду українського народу. Ми повинні зараз стати всі як один на захист тих людей, які захистили нас. Я не представляю ніякої політичної сили, я звертаюся до львів'ян, до земляків, галичан. Ми не повинні пройти повз цю несправедливість, бо їхній гріх впаде і на наших дітей, і на наших онуків. Не можна так, люди, схаменіться. Не віднімайте останній шматок у сироти і вдовиці, бо він кісткою стане у вашому горлі. Я звертаюся до пана Синютки. Олеже Михайловичу, ви колись були чи не єдина людина, з якою можна було говорити в міській раді. Зустріньтеся з ветеранами. Не дозволяйте навколо себе келейності розквітати. Зустріньтеся з атошниками, з волонтерами. Якби не вони, Путін би вже був би як мінімум по Дніпру провів кордон своєї Новоросії. Не можна так. Схаменіться, люди добрі. Бо лихо вам буде. Шановні, я закликаю всіх стати на оборону священних, святих інтересів, сімей тих, які потерпіли, захищаючи нашу батьківщину. Я прошу всіх долучитись до того. Зараз треба йти до влади і вимагати, так як колись було в Древньому Римі, щоб зупинити сваволю консулів, сваволю магістрату, були призначені громадські цензори. Отакий корпус громадських цензорів має бути сформований з цих людей, які довели на ділі власною кров'ю, власною самопожертвою свою відданість ідеалам нації. Ми повинні контролювати кожний крок влади, принаймні в тому, що стосується допомоги тим, хто був скалічений на війні, і їхнім сім'ям. Зараз я пропоную піти на зустріч з владою і вимагати контролю над всім тим, що належиться людям, які захищали Україну. Слава нації! Слава Україні! Героям слава!